Гучний матч ФК Тернопілю протистояння з київським «Оболонь-Бровар» розпочався з хвилини мовчання в пам'ять про 11-річного фаната муніципалів, який помер від серцевого нападу на початку травня. Якою була сама гра, далі у сюжеті. На 16-й хвилині матчу ФК «Тернопіль-Оболонь-Бровар» гості повели у рахунку. Проте перевага тривала всього 2 хвилини. За фол у штрафному майданчику пивоварів арбітр призначив пенальті, яке господарі поля успішно реалізували. На перерву команди пішли з рахунком 2-1. У другій частині гри гостям вдалося його зрівняти. А наприкінці матчу, на останній доданій до основного часу хвилині, ще раз забити ворота Миколи Плетеницького. Проте арбітр гол не зарахував. Це викликало обурення у тренера та гравців Оболоні. Невдоволення гостей мало не переросло у бійку, але результат гри таки залишився 2-2. З таким судейством грати тяжело, тим більше якісь задачі рішати. Я беру іменно сьогоднішню гру. У нас був прецедент в першому кругі з цією ж командою, з вашою. 2-2, 1-0 виграємо, точка, якої не було. 2-1 виграємо, точка, якої не було. Підтверджено відео, суддя був дискваліфікований на рік. Я думаю, сьогодні ми теж напишемо обов'язково, цих суддів теж дискваліфікують. По ігрі, к своїм футболістам претензій у мене немає. Ну, а вашій команді я пожелав би грати більш конструктивний і создательний футбол. Обидві команди впродовж всього матчу демонстрували видовищну гру. Як зізнався головний тренер тернополян, для його підопічних поєдинок видався досить важким. Гра на гру не похожа, просто не знаю, чому так важко сьогодні було нам, чому не могли ми то зробити, що раніше робили, за счет фізичної підготовки, за счет на випередження гри. Дивись, сьогодні щось ми програли. Програли їм десь в задній лінії. Тримання м'яча не було краще, ну і не знаю, бойцовський характер, чи що сталося, ну, вроді старались, вроді думали одного, хоч що команда дійсно хороша, ми знаємо, що Оболонь це, ну, щоб так. У команди Василя і Вегеша залишається не так багато часу, щоб відновити свої сили до наступного матчу. Вже 27 травня ФК Тернопіль зіграє на виїзді з донецьким «Шахтарем-3».